Доброго ранку, 8.30. До вашої уваги інформаційний випуск четверга, 12 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницькі підприємці, як приватні, так і комунальні, зможуть використовувати брендбук міста для випуску і просування власних товарів та послуг. Про це повідомила директорка агенції розвитку міста Хмельницького Леся Герасимчук. За її словами, брендбук допоможе впізнати продукцію, виготовлену Хмельницькому, і популяризувати виробників. Завантажити брендбук можна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради. Що таке брендбук? Це певний набір правил з відповідними зразками, в якому зазначено саме логотип міста, як він використовується, якого має бути розміру, якого кольору, як його можна використовувати, як його не можна використовувати. Окрім основного логотипу, це ще є суміжні логотипи, тобто такі логотипи, які можуть бути використані міськими управліннями, комунальними підприємствами, установами. Також це певний шрифт, як і теж і правила його використання, які кольори. Також, так як наш логотип є динамічним, це елементи лого і зразки їхнього використання в динаміці. Будь-хто може його використати там саме з цією метою, яка йому потрібна для промоції. Довга дорога із такою назвою Хмельницького музею студії фотомистецтва. Сьогодні відкриється виставка заслуженого художника Міжнародної федерації фотомистецтва Олега Куцького. Автор представить роботи, які отримали нагороди на міжнародних конкурсах. Виставка відкриється о 16-й годині. Переглянути її можна буде до 21 серпня. На виставці буде 51 робота, із них дві серії. Одна серія присвячена музею Голодомору нашому в Меджибожі, і одна серія, шість робіт, присвячена Чорнобильській зоні. Люди – основне моє завдання. У мене завдання, як у фотографа, я сам собі його поставив, перетворити документ на образну фотографію. Тому я займаюся документальною фотографією, але як бачите, і документальна фотографія може отримувати високі нагороди на міжнародних виставках і відмічатися як дуже високої якості фотографії. У мене там є різні напрямки. Побачать і ню, побачать і портрети, побачать і пейзажі. Там все є. Але ще раз підкреслюю, це все документальні фотографії. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці нетверезих водіїв та пригод не було. На автошляху Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшов 51 виклик. Більшість з них – за порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та інші звернення громадян інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 30 випадків порушень правил дорожнього руху. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. І за ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Ольга Нога, народилося троє дітей, усі хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. І надзвичайний 5-го класу рівень пожежної небезпеки оголошено вчора на Хмельниччині. Він зберігатиметься і сьогодні. Це пов'язано із відсутністю опадів і температурою повітря вище 25 градусів тепла, повідомив керівник прес-центру управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, саме за таких погодних умов є загроза збільшення кількості пожеж. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки впродовж 2 днів зберігатиметься ще у 9 областях України, повідомив Андрій Козак. І велосипедистки Хмельницької школи вищої спортивної майстерності сьогодні змагатимуться на чемпіонаті України з маунтенбайку в Чернівцях, повідомляє тренер-викладач цієї школи, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Андрій Білик. На змагання поїхали 9 дівчат, і в сьогоднішніх випусках новин ми повідомлятимемо результати їхніх виступів. І сьогодні ж у Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. У цих змаганнях виступатимуть 2 хмельничанки, яких тренує Андрій Саражинський. Це майстер спорту України Вікторія Пархомюк та кандидат майстер спорту Вікторія Мельничук. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 13:30.